Допоки люди пишуть писанку, доти народ український живе. Комунальне підприємство «Буковинська книга» невдовзі матиме директора. Найвідоміший пес в Україні живе у Чернівцях. На п'ятому каналі інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Вашій увазі події середи, 17 квітня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Минуло середопістя, настав час творіння писанок. Допоки люди пишуть писанку, доти народ український живе. Так стверджують старожили на Буковині. Адже писанка – не просто розмальоване яйце, це справжнє послання, яке може розшифрувати лише знаюча людина. Тому, аби писанка стала справжнім оберегом, потрібно знати традиції, дотримуватись їх і використовувати лише правильні знаки. Михайло Васильович пише справжні гуцульські писанки. Каже, що вони неповторні, мають кольорову гаму, притаманну лише їм, певні символи та образи. Дотримуватися їх вкрай необхідно, інакше не спрацює магія роду. Тому путильську писанку можна впізнати серед тисячі інших. Вона відрізняється тим, що вона вільна. Вона просто так, як гуцул вільний від усього, та так і писанка вільна має себе почувати. Вона не має там бути дуже така забита. Має дихати. Отак і тому, що в горах багато повітря і все дихає. Пан Михайло яйце пише воском, адже це продукти бджіл, яких ще називали божими мушками. Кожна писанка – це лист, який читається дуже легко, якщо знати шифр. Ось ці писанки, кажуть краєзнавці, передають настрій осені. Тут і дубовий листок, як символ чоловічої сили, і яка сонцю, яке допомагає і хорошому врожаю, і гарному настрою. На всі чотири сторони, як 12 місяців, значить, ось маємо такі от вушка, які утворюють таку символіку сонця. Писати писанку, кажуть фахівці, непросто. Треба до цієї справи підходити з позитивним настроєм та володіти певними знаннями. Той день, коли писанки писалися, в хаті нікого не сміло бути. Хіба що маленька дитина могла, так би мовити, спасти в колисці. Всі покидали хату, в хаті мало бути чисто, прибрано, тепленько. Домашні намагалися стерегти, щоб до хати не заходила ніяка, так би мовити, зайва душа, щоб не сполошила отого настрою писанкарки, яка закладала ті символи, знаки, той зміст, ту любов. В процесі створення писанки важливо все. І яйце, воно має бути лише сирим, і фарби відповідні треба мати, і символи не поплутати. Адже якщо вірити нашим предкам, від цього залежить наше існування. До того часу, поки існує писанка, до того часу, поки люди вміють це робити, не пропаде життя землі, не згине. От і взагалі вважається, що писанка – це символ життя, бо вона містить зародок. За давніми українськими віруваннями, зараз саме час писанкарства. Адже минуло середопістя і до Великодня, не кваплячись, можна написати таку писанку, яка буде справжнім оберегом для щастя і благополуччя. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці. Чернівецька міська рада за останні 5 років не облаштувала жодної зупинки громадського транспорту за свій кошт. Це роблять здебільшого перевізники та підприємці. Поки створення павільйонів очікування було обов'язковим, вони були і доглянуті, і відремонтовані. Нині ж така умова з конкурсу на обслуговування маршруту знята. Коштів у бюджеті на це не передбачено, тому зупинок нових немає. Облаштувати таку зупинку громадського транспорту – задоволення не з дешевих. Але це одна з головних рекомендацій конкурсу на обслуговування певного маршруту. Свого часу, зізнаються перевізники, зупинки доводилось облаштовувати в примусовому порядку. Попередна влада зобов'язувала через рішення конкурсного комітету, попередньо не приймаючи рішення конкурсного комітету, зобов'язували встановлювати ці зупинки. Зараз на конкурсі, де було 2 березня, не зобов'язували жодного із перевізників. Але просив голова конкурсного комітету підтримувати в належному стані діючі зупинки. Зараз облаштовувати зупинки ніхто не змушує, але ніхто й не поспішає. Робить їх той, хто в цьому зацікавлений. Звичайно, для перевізників це накладно, тому що, допустимо, наші підприємства облаштували в місті вже 5 зупинок. Я вам скажу, в минулому році облаштування однієї зупинки обходилося по мінімуму 6 тисяч гривень. Помножити на 5, ви ж розумієте, що це кошти. Але я вам скажу, тут стоять наші пасажири. А от підтримувати зупинки у належному стані вже не так дорого. Проблема лише у тім, що їх постійно нищать. Проблема ж не тільки в тому, що ми, допустимо, облаштовуємо зупинки. Ми зупинку облаштували. Якщо ми зараз уважно її знімемо, ви побачите там ззаду зломана дошка,
обклеєно, обмальовано. Ми чомусь забуваємо, що це наше спільне місто. І чисто не там, де постійно прибирають, а там, де не смітять. Тим часом облаштовувати зупинки громадського транспорту, які створені нещодавно, поки ніхто не береться. Наприклад, питання виділення коштів на влаштування павільйону очікування на зупинці по вулиці Коцюбинського, кажуть у міськраді, планують розглянути тільки після виготовлення відповідного ескізного проєкту та погодження його з головним архітектором міста. Втім, скільки часу на це піде, невідомо. З бюджету на ці цілі, ви знаєте, що кошти у нас завжди обмежені, ми стараємося залучати інші кошти, позабюджетні, тобто спонсорські і кошти підприємственної організації, в тому числі привізники. В ідеалі, звичайно, це є місто і такі речі мали би робити за кошти бюджету. А от облаштування новоствореної зупинки на розі вулиці Університетської та Богдана Хмельницького взагалі не планується. Кошти на ці цілі з міського бюджету не передбачені. Перевізники та підприємці поки такої ініціативи теж не виявляли. Бути зупинці чи не бути – питання передусім економічне. Наразі їх роблять лише ті, кому це вигідно, або ж ті, кого зобов'язали. Поки це вирішуватиметься, нових зупинок нам не бачити. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Час новин, Чернівці. Комунальне підприємство «Буковинська книга» невдовзі матиме директора. Організатором конкурсу було управління з питань внутрішньої політики та зв'язків з громадськістю облдержадміністрації. Свої кандидатури подали 5 претендентів, з них обіцяють визначити кращого вже до кінця цього тижня. Переможця конкурсу, а відповідно нового директора, обиратимуть депутати обласної ради. Про реорганізацію комунальних книгарень Чернівця говорять вже близько року. За цей час, нагадаємо, депутати обласної ради звільнили директорів магазинів «Букініст та наука» Марину Лібанову і Наталію Барановську. Народні обранці відтак заговорили про створення єдиної мережі книгарень, так званого підприємства «Буковинська книга», адже переконані, це вбереже їх від банкрутства. Проте, до прикладу, Марина Лібанова в таку реорганізацію не вірить. Я не бачу сенсу взагалі в створенні цієї мережі саме в теперішній час. Не бачу, чому треба витрачати державні кошти на те, що реально могло би працювати в приватному бізнесі. Проте в облдержадміністрації переконані, така мережа стане конкурентоспроможним гравцем на ринку книготоргівлі області. Адже поодинці магазини не виживуть. Владники додають, перед комунальним підприємством «Буковинська книга» поставлено завдання не лише зберегти нині діючі книгарні, а розширити мережу книгорозповсюдження до 20 книжкових магазинів в райцентрах і великих населених пунктах області. П'ятеро чернівчан вже виявили бажання стати директором новоствореного підприємства. Ми проявили ініціативу і оголосили конкурс на визначення кандидатури на посаду директора комунального підприємства «Буковинська книга». Хоча ми і не мали цього робити, але для того, щоб процес був більш відкритим і публічним, ми це зробили. Я не шкодую, що ми це зробили. Оскільки нам надійшло 5 пропозицій, представлено 5 концепцій, в кожній з яких є родзинка. Серед інновацій, які пропонують кандидати, створення веб-сайту та сторінок в соціальних мережах, через які можна буде замовляти книжки. Для малечі та постійних покупців навіть планують створити так звані активні зали. Решту пропозицій кандидати не розголошують, бо бояться зурочити. Нового директора, ймовірно, матимемо вже найближчим часом. Його обиратимуть депутати обласної ради. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці. Він найвідоміший пес в Україні і живе він у Чернівцях. В нього свої власні сторінки у соцмережах, а нещодавно він знявся у фільмі. За кілька років пес-паркурщик Трет став зіркою інтернету і телебачення. Завдяки його надзвичайним здібностям він здобув велику кількість прихильників у всьому світі. Трет – легендарний пес-паркурщик. Він з легкістю долає усі перешкоди на своєму шляху. Для нього перетнути будь-який бар'єр – звичайна справа. Мов кішка, Трет забирається на дерева, без зайвих зусиль перескакує через кількаметрові споруди. Пішов, ап, наверх, ап, стой, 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 стой. Господар паркурщика Євген розповідає, свої неабиякі вміння Трет продемонстрував ще у півроку. Тоді він подолав страх висоти і дав зрозуміти, що він надзвичайний собака. Для его роста в то время это просто такая высота была довольно-таки очень большая, и если бы он оттуда упал, мог бы даже получить травму. Но я не знаю, он на свой страх и риск залез на тумбочку, с тумбочки запрыгнул на холодильник. Вот, как бы, не знаю, сама смекалка его туда привела. Свою незвичайну собаку Євгеній придбав на пташиному ринку, брав тварину разом з найкращим другом. Взяли, начали за ним ухаживать. Потом так получилось, надо ж придумать имя.
И давай думать, вот нас двое, два лучших друга, как же его назвать? Вот и придумали, полное его имя вообще Третий. И Трет это так, сокращенно. Вот тут третім нашим другом став, так сказати, самим лучшим. От. Минуло 6 років, тепер Трет – зірка. Він знявся в десятку рекламних роликів, а нещодавно навіть став одним із головних персонажів російського фільму. Трета воліють побачити в Швеції, Італії, Америці та Англії. Тепер в нього з'явилися вже послідовники, адже багато власників собак також хочуть, щоб їх тварина вміла виконувати усі ці трюки, які виконує Трет. Як такового собачого паркура не було в природі. І іменно Трет от дали те направлення, і зараз уже і в Росії, і в Україні, да і во многих странах за рубежом, ну, уже начали люди тоже подхватывать это. Уже им в своих роликах пишут Трет Стайл, моя собака занимается Трет Стайлом. Ну, кто пишет просто собачий паркур, ну, то бишь, эти две вещи уже как бы вместе, Трет Стайл и паркур. Я думаю, в дальнейшем это будет называться именно Трет Стайл. Для того, щоб навчити і інших собак Трет-стайлу, був розроблений навчальний відеокурс. Його Євген планує представити вже зовсім незабаром в Італії. Там на Трета з нетерпінням чекають усі ті, хто на власні очі бажають присвідчитися у надзвичайних вміннях чернівецького пса-паркурщика. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці. У Чернівці завітав колишній тренер збірної Збройних сил Радянського Союзу, збірних Латвії, Португалії і України з баскетболу. Валентин Мельничук приїхав показати нашим тренерам та викладачам фізкультури, як треба вчити баскетболу, щоб цей спорт був популярним і, найголовніше, улюбленим для буковинських дітей. В Чернівцях відбувся дводенний семінар з баскетболу. До нас приїхали зіркові тренери та судді, які намагалися навчити наших викладачів фізичної культури та тренерів спортивних шкіл правильно доносити дітям цю спортивну дисципліну. Він навчить фахівців, які займаються баскетболом, навчить їх і дасть їм змогу навчитися і тактичним, і технічним прийомам баскетболу. Я думаю, що це буде сприяти подальшому розвитку баскетболу не тільки дорослих людей, студентів, а й молодших школярів, молодших вікової групи. Такий семінар проходить вперше за часів незалежності України, тому бажаючих взяти участь у ньому було багато. До того ж, інструктором був колишній тренер збірних з баскетболу Збройних сил Радянського Союзу, Латвії, Португалії і України Валентин Мельничук. Ми раді, що коли ми їздимо в ті города, де нема баскетболу, професіонального баскетболу, такі як Житомир, Чернівці, Ужгород, чи там Вінниця, чи Луганськ. І коли приходить така кількість тренерів, це радує душу. Найбільшу уваги інструктори приділяли старшому поколінню викладачів та тренерів, адже вони мають багатий досвід, але не знають новинок. Любі упражнення, які підводячі упражнення, особливо для малышей, для починаючих, це, звісно, кладезь знань. Можна взяти чогось собі таке, яке, ну, ти, може, і не бачив. А примінити його, звісно, стоїть. От я для себе, наприклад, тут такий от побачив, да, чому? Тому що скільки-то років тому назад закінчив інститут і... Вроді би як. Ну, для себе, звісно, інтересно. Молодих вчителів найбільше цікавили вправи на техніку. Захист, напад, передачі м'яча. Тут розібрали все до дрібниць, починаючи від баскетбольної стійки і до кидка в кільце. Дивишся, деякі вправи ти впізнаєш, от ту практику, яку показують. Але насправді ти дивишся і бачиш, ніби це в перший раз. Тому важко вибрати між технікою і тактикою. Все з цього є цінне. Але практичні заняття та правильні вправи – це ще не перемога, запевнили гості. Баскетбол не буде розвиватися доти, доки не буде належної підтримки з боку влади та достатнього фінансування. А діти не зрозуміють, що спорт – це набагато цікавіше, ніж комп'ютер та інтернет. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Час новин, Чернівці. Це була остання інформація нинішнього випуску. Наші новини також можна переглядати на нашому сайті ACC.ua та в мережах Facebook та Однокласники. За мить на п'ятому каналі прогноз погоди в місті та області. І пам'ятайте, перш ніж висловити людині свою думку, подумайте, чи готова вона її почути. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин, Чернівці». Будьте з п'ятим, побачимось.